Негода на Прикарпатті. Дощ залив вулиці міста. Вітер зривав дерева. Град понищив урожай. Найбільше дісталося Тисмінецькому району. Знищено майже 40% урожаю. Селяни у розпачі. Дивіться, бульба вся. Бурака нема ніц. Кабачки теж. Кабачків ні одного. Фасолі. Малина. Виноград весь побитий. Загалом за годину зливи дісталося кільком районам області, зокрема Коломийському та Надвірнянському. Фахівці підраховують збитки.